Зручно, у нас сьогодні формат неофіційний, то так, можеш звідти читати. Тільки тобі придеться трохи, якби так, до себе увагу перегорнути, бо ми тут ще передання. Томка, що нужна? Металеві пальці стискають квітку. Пагін ламається, наче хребет людини, тендітної жінки, з поглядом ніжно-зелених очей, які колись я бачив, можливо, у неї навіть було ім'я. Її звали Інна чи Ліна. Нас, напевно, могла би сім'я. Фотонові очі блищать не сльозами. Вогнями синіми передають біль по проводах від червоної рани того, що лишилось мені від людини. Серце, моє серце, Ліно, воно ще живе, ще й досі кохає. Час так повільно для мене плине. Ти, дім, остання війна, пам'ятаю. Це єдиний зелений куточок землі на всій знищеній людством планеті. Квітка, ти жила квіткою. Ти є мій безмежний всесвіт, а я твій робот. Останній, єдиний, сонце вже скоро повинно впасти. Мене спалить останній вибух. Та я люблю тебе, чуєш, кохатиму. До останнього шматочку пластику.